Вітаю вас. В ефірі телеканалу ЮА Чернігів програма «Тема дня». В студії Ірина Мельник. Громадська організація «Відкритий світ» та група батьків дітей з інвалідністю ініціюють створення інклюзивного спортивно-ігрового парку, де могли би гратися дітки з інвалідністю разом зі звичайними дітьми. Для чого в місті потрібен такий парк? Хто підтримує цю ініціативу і коли в Чернігові такий парк з'явиться? Про це сьогодні в студії ми будемо говорити з Тетяною Ясочком, головою комісії з питань освіти Чернігівської молодіжної ради, керівником проєкту. Вітаю вас, пані Тетяно, в нашій студії. Та Ярославою Асмаковець, керівником громадської організації «Відкритий світ». Моє вітання, пані Ярославо. Отже, пані Тетяно, давайте почнемо з того, чому виникла така потреба створити в місті інклюзивний парк. Хочу відразу зазначити, що до нас звернулися батьки дітей з особливими освітніми потребами громадської організації «Відкритий світ», з якими я познайомилася у 2017 році. З тих пір для мене діти з особливими освітніми потребами надзвичайно важливі, і я з того часу намагаюся всіляко підтримувати їх і робити для них, намагатися робити їх життя кращим. Поспілкувавшися на зборах батьківських, я спитала у батьків, що би вони хотіли зробити для своїх діток, щоб покращити їхнє життя, зробити їх більш яскравим. Адже ні для кого не секрет, що, наприклад, звичайні майданчики для дітей з особливими освітніми потребами, ну, це надзвичайно складно там перебувати діткам з особливими освітніми потребами. Ми стикнулися з тим, що на сьогоднішній день в Чернігівській області і в Чернігові, зокрема, взагалі немає подібних майданчиків і подібна інфраструктура для людей з особливими освітніми потребами, з обмеженими фізичними можливостями. Це мають бути спеціальні гойдалки, так? Так, ми вирішили створити разом з батьками, вирішили створити такий інклюзивно-спортивний комплекс, на якому би були розміщені і зібрані сучасні тренажери, адаптовані для людей з обмеженими фізичними можливостями, для дітей. Для дітей, які пересуваються у візочках. Так, але тут дуже важливий є момент, що діти з інвалідністю можуть гратися зі звичайними дітками, бо це має великий терапевтичний ефект, адже дитина здорова виступає моделлю для таких дітей, тому це дуже важливо. Соціальна адаптація – саме наша мета. Пані Ярослава, звідки виникла ідея створення такого парку? Вона запозичена, чи це ваша власна ідея, чи, можливо, досвід? Взагалі ми вивчали досвід як в Україні, так і зарубіжний досвід. Зокрема, в Україні першим такий інклюзивний парк був створений в місті Дніпрі. Це таке місце, де діткам та їхнім батькам безпечно та комфортно гратись та проводити вільний час. Окрім того, такий майданчик, він є архітектурно доступним для дітей з особливо освітніми потребами, зокрема, для дітей з аутизмом, з інвалідністю, з порушеннями зору, де оснащено. Що ви маєте на увазі архітектурно доступним? Поясніть, будь ласка. Дивіться, значить, на території такого майданчика повинні бути зосереджені безпечні тренажери та безпечні гойдалки, безпечні гірки, де б діткам було легко та комфортно, і я наголошую, безпечно підніматись, спускатись, а також їхнім батькам було б легше справлятися з такими дітками. Зокрема, також ми говоримо про те, що повинно бути правильне покриття, де було б діткам комфортно пересуватися і яке б не було травматичне. Також, якщо ми говоримо, наприклад, про діток з порушенням зору, це повинні бути таблички зі шрифтом Брайля. Ну, і безпосередньо... Яка інформація на них потрібна? Значить, який це тренажер, наприклад, або яке це гойдалка? Яким чином використовувати цю гойдалку? Окрім того, я вважаю, що буде необхідним залучити на такий майданчик спеціалістів, я думаю, на волонтерських засадах, для допомоги дітям та допомоги батькам у використанні такого майданчику. Ми говоримо, що і серед ініціаторів такого проєкту група батьків дітей з інвалідністю. Це батьки виключно вашої організації чи просто небайдужі батьки, які стикнули? Вся ініціатива, вона йшла всередині громадської організації «Відкритий світ», оскільки ми звернули увагу на те, що, незважаючи на те, що на території центру проводиться якісна корекційна робота, однак поза межами центру у батьків виникає проблема з проведенням дозвілля для їхніх дітей. І оскільки, як говорила Тетяна, тобто немає умов, щоб вони вийшли просто в парк і на звичайному дитячому майданчику їхні дітки відпочивали разом з дітьми? Так, з їхніми однолітками. Тому у наших батьків виникла
така потреба. Окрім того, інші батьки, небайдужі до нашої проблеми, були залучені до складу робочої групи, і вони висувають свої ідеї та пропозиції стосовно реалізації такого проєкту. Пані Тетяно, чи є у вас статистика, скільки дітей з інвалідністю або з особливими освітніми потребами є зараз в Чернігові? За офіційними даними, Чернігівська область є одна із перших областей, яка долучилася взагалі до розвитку інклюзії в Україні. На сьогоднішній день в Чернігівській області кожна дев'ята школа впроваджує інклюзію і налічується на сьогоднішній день в Чернігівській області понад 2000 дітей з особливими освітніми потребами. Інклюзія, давайте пояснимо. Це освітні заклади, де можуть вчитися діти з особливими освітніми поруч зі звичайними дітьми, якщо можна так сказати, з однолітками. Кожна школа така і кожен клас має бути адаптований, тобто там мають бути пандуси, там має бути пристосований заклад і клас так до дитини, відповідно до її нозології, тобто відповідно до порушень, які дитинка має на сьогоднішній день. Значить, ми з вами з'ясували, що в Чернігові таких дітей близько 2000. Навіть понад. Не можна сказати точну цифру, адже вона кожного дня зростає на сьогоднішній день. Моя колега Оксана Ільчук побувала в громадській організації «Відкритий світ», де їй показали, як виглядатиме парк. Пропоную подивитися. Центр допомоги дітям з інвалідністю «Відкритий світ». Тут займаються та відпочивають діти з особливими освітніми потребами. Для них дуже важлива соціалізація, каже мама хлопчика з ДЦП Ксенія Перегончук. Ми всячески з дитинства стараємося піти куди-то в парк погуляти вместе з остальними дітьми, тому що дитина навчить краще, ніж дорослий буде показувати. 10 разів дорослий покаже, а якщо покаже дитина це освоїть і зможе зрозуміти. Керівник центру «Відкритий світ» Ярослава Асмаковець розповідає, на сьогодні батькам важко організувати дозвілля для своїх особливих дітей. В нашому Чернігові немає такого майданчику, де діткам з особливо освітніми потребами було б комфортно і безпечно гратися, проводити вільний час і взагалі спілкуватися з їхніми однолітками. Організація «Відкритий світ» разом з батьками своїх вихованців звернулася до молодіжної ради при Чернігівській міськраді з проханням допомогти вирішити проблему дозвілля дітей з інвалідністю. Так виник проєкт створення інклюзивного спортивно-ігрового комплексу під назвою «Особливі діти шляхом нових можливостей». Це буде не просто майданчик з певним інвентарем та гойдалками, це буде майданчик зі спеціальним покриттям, де діти зможуть не травмуватися там, зможуть гарно проводити час. Крім того, ми хочемо зонально поділити, щоб це була і музикальна, і арт-зона, де можна було б крейдою помалювати. Ми хочемо, щоб діти вийшли з домівок зі своїми батьками, щоб батьки приходили на цей майданчик і також спілкувалися між собою, щоб вони розуміли, що вони не одні. Ксенія Перегончук каже, батьки готові долучитися до реалізації проєкту. Радитимуть, як краще облаштувати атракціони. Не всі діти можуть проїхати навіть на звичайні горки. Мій син дуже любить кататися на горки, але так як у нього проблеми з координацією, я повинна за ним прямо от біжати, щоб він куди-то не упав. А якщо буде такий атракціон, для того, щоб я могла його разом безпечно скатився з горки, це дуже важливо. І багато таких каких-то нюансів, і кожна мама зі своєї сторони знає, ага, от тут потрібно так, а тут потрібно так. За словами Ксенії, дозвілля в інклюзивному парку буде корисним і для звичайних дітей. Тому що вони з дитинства бачать, що є такі люди, і що це не інопланетяни якісь, що це точно такі ж, просто у них є якісь особливості. В майбутньому це може допомогти нам зробити якесь здорове спільство людей, які не будуть якось відноситися хуже, тільки тому, що ти ходити не можеш, або ти плохо можеш говорити. Отже, як ми переконалися, такий парк потрібний, і, як говорили герої нашого матеріалу, це допоможе дітям з інвалідністю адаптуватися до звичайного життя. Пані Тетяно, ви хотіли прокоментувати, поки ми дивилися сюжет? Мені б хотілося б додати, що коли я сіла за написання цього проєкту, ми постійно спілкувалися з батьками. Ми чули батьків, ми хотіли зсередини… Тобто він написаний виключно виходячи з потреб батьків таких діток, ну, так? Ми, так би мовити, інтегрували правильно їхні думки і намагались і пропонували
пропонували їм різні виходи, як би можна було зробити. Ось ми, наприклад, намагалися продумати там все до дрібниць. Для Чернівської області цей проект буде безпрецедентний, адже в нас нема нічого подібного. Ми хочемо зробити покриття. Для нас найголовніша мета – допомогти родинам і батькам. Бо це дуже важливо. Ми говоримо про дітей, це дуже класно. Ми для них працюємо заради дітей і для дітей. Але дуже важливо тут ще і батьки. Батькам дуже складно. От Ярослава говорила, що вони отримують корекційні заняття, вони займаються у таких центрах, але виходячи з центру, їм нікуди піти. І вони хочуть, і вони всіляко сприяють. Ось я хотіла б додати, що у мережі Фейсбук, в Інстаграм, в соціальних мережах батьки вже почали писати активно. Це настільки приємно після того, як побачили наш перший репортаж. І навіть проєкту, мама з хлопчиком з особливими освітніми потребами пише, що ми будемо іграшки виробляти, або ми тут вам поможемо. Ну це надзвичайно приємно, це відгук від населення, і це ще раз доказує, що це потрібно, це актуально. Пані Ярославо, вам є що додати, так? Так, взагалі я хотіла сказати, як мама, молода мама однорічної дівчинки, я на собі відчула, що дуже важко переміщатись по місту і взагалі важко гратись на звичайних майданчиках, навіть мені, своєю дитиною. І взагалі я б хотіла, щоб моя дитина, вона... Чому? Дивіться, у вас труднощі виникають? Тому що наші майданчики, навіть покриття на наших майданчиках, дуже важко переміщатись навіть з візочком. Так. Дуже важко за дитиною бігти, щоб моя дитина не спіткнулася, не впала, не вдарилась там головою, будь-що. Тому такий майданчик, я вважаю, буде корисним не лише для мам дітей з особливо освітніми потребами, а й для їхніх однолітків. Ну, давайте тепер поговоримо безпосередньо про реалізацію вашої ідеї. Чи зверталися ви вже до представників органів влади? Чи визначилися ви, на якій території, що це буде за ділянка в місті Чернігові, де буде збудований такий парк? На сьогоднішній день ми ведемо активні перемовини з органами місцевого самоврядування. Ми починаємо інтегрувати наш проєкт. Ви зверталися до Чернігівської міської ради, так? Так, звичайно, адже ми є Чернігівська міська молодіжна рада, тому ми і працюємо на цій основі. Як міська рада сприйняла цю вашу? На сьогоднішній день ініціатива підтримана максимально. Почалися перемовини з територією. Ми хотіли би розмістити наш майданчик в нашому центральному парку. І ми сподіваємося на співпрацю органів місцевого самоврядування, адже цю ідею підтримали. Зараз... І, в принципі, не проти, щоб такий парк був розташований на території міського парку. Так, це дуже парку. Правильно було би і дуже логічно, адже соціалізація дітей з особливими освітніми потребами – наша головна мета, коли звичайні діти разом соціалізуються з особливими освітніми потребами, то це було б дуже добре і це було б правильно, перш за все. А якої площі? На якій площі планується, що буде розташований цей парк? На сьогоднішній день це питання ще ми обговорюємо. Приблизно. Вже є у вас в уяві хоча б розмір території, яка має бути? В уяві він є, але я не можу сказати його розмір. Чому? Нам би хотілося знати. Справа в тому, що... Це один гектар, мова йде про гектари чи метри квадратні. Дивіться, я хотіла зосередити свою увагу на тому, що от я говорила про досвід, який ми вивчали. Так, наприклад, в США наша українка, яка виїхала до США, вона ініціювала створення інклюзивного парку, однак він будувався на протязі 8 років. Тобто ви розумієте, що це повинна бути реально велика територія, для якої потрібно бути там фундамент заложений. Тобто, і це ж ми звертаємо увагу на те, що там посаджені дерева, наприклад, на території центрального парку. Тому сказати про це, яка це територія була, ми поки що не можемо. Добре, ви посилалися на досвід в місті в Дніпрі. На якій площі розташований цей парк там, приблизно? Це площа футбольного поля менша чи більша? Ну, це десь близько пів футбольного поля. Я не можу вам сказати точні цифри, однак дивлячись на те, скільки там зосереджено цих гойдалок і гірок тощо, ми можемо сказати про те, що достатньо велика територія. Окрім того, ми говоримо не тільки про гойдалки, а ось коли говорила Тетяна про те, що така територія повинна бути зонована, ми говоримо про те, що там буде музична терапія, арт-терапія, тобто це буде велика територія. Ось так.
Що обіцяли вам в міській раді, як швидко визначиться з місцем, де саме буде ця територія парку? Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас є декілька варіантів, і зараз у нас в процесі, цей проєкт в процесі вивчення у наших депутатів, взагалі нашої влади, тому вони сказали, як тільки ми все вивчимо і все ми розкладемо по полочкам, ми вам конкретно скажемо. Адже від цього залежить, я хочу сказати, і кошторис, і покриття, адже ми будемо знати, скільки ми можемо гойдалок встановити, на які зони ми зможемо поділити, чи вистачить нам місця. Але ми вже ознайомилися територіально, які це можуть бути варіанти. Нам дуже сподобалося, якщо все вийде і все буде так, як ми запланували, то це буде дуже гарно. Поки що ви розглядаєте частину міського парку, так? Культури та відпочинку, так розумію. Добре, де ви плануєте шукати кошти для будівництва парку? Ну, по-перше, цей проєкт я розробляла під бюджет участі. Але коли ми вже почали говорити про цей проєкт відкрито, до нас звернулися багато підприємців, які захотіли взяти участь в реалізацію цього проєкту. Крім того, ми на сьогоднішній день ведемо перемовини з нашими німецькими колегами, друзями. Ми теж їм розповіли про наш проєкт, вони дуже підтримали і вони нам аплодують, що ми такі молодці, що ми це розвиваємо. Це підприємці з Німеччини чи громадська організація? Це громадські організації, які теж займаються дітками з інвалідністю, і вони дуже підтримують нас всіляко і радять нам, як краще було би зробити. Пані Тетяно, яким є приблизний хоча б кошторис парку? На сьогоднішній день він становить близько мільйона гривень. Я хочу сказати, що основні кошти все ж таки підуть тут на покриття, бо це дуже важливо зробити правильне покриття. Але адже дитинка з любими нозологіями не має там травмуватися. Тобто, якщо дитинка впаде або ще якісь рухи там будуть не скоординовані, то основні кошти підуть туди, але ми не обмежуємося цим і не можемо ще сказати точну суму вам тому, що ми ще до сих пір не дуже знаємо в площі, орієнтуємося в площі, скільки ми зможемо туди поставити гойдалочок адаптованих, яке буде покриття по об'єму і такі інші. Чи вивчали ви вже, хто з виробників може виготовити такі спеціальні гойдалки? Це будуть чернігівські підприємці наші. Ми би хотіли, щоб наші виробники приймали в цьому участь, брали. На сьогоднішній день з декількома представниками таких організацій ми переговорили. Досвід вже є. І вони готові виготовити спеціальні гойдалки. Так, більш того, я хочу сказати, що коли ми з ними спілкувалися, вони нам надали деякі ескізи, ми їм надали свої ідеї, вони сказали, що вони можуть розробити, показали свої наробки, що вже вони зробили. Тобто вони кожну гойдалку можуть адаптувати під дитину з особливими освітніми потребами, бо, як ви бачили в сюжеті, то гойдалки є і для візочників, гойдалки є і для діток з порушенням координації, і багато-багато іншого, і арт-пісочниці, і взагалі, ну, має бути дуже гарно, дуже красиво. Ми прям прожили ці гойдалки всі, через душу їх пропустили, то має бути дуже класно. Добре, давайте підведемо підсумок щодо фінансування. Отже, планується, що це буде кошти підприємців. Та? З ваших слів ми зрозуміли, що вже є підприємці, які готові зробити пожертви для цього проєкту. Так, але ж я наголошую, що ми цей проєкт розробляли під бюджет участі. І, можливо, це будуть ще кошти з бюджету участі. Так, ми сподіваємося, що органи місцевого самоврядування перш за все нас підтримають. Адже це ми робимо задля наших дітей, задля нашого міста, задля розвитку нашого міста. Добре, ну завершується час нашого спілкування. Давайте поговоримо, на якому саме етапі реалізація вашого проєкту, вашої ідеї зараз. На сьогоднішній день нами написаний проєкт. Я вже завершила повністю сценарій, по сценарію бюджету участі, він повністю завершений. Підготовлений. Ви встигаєте подати цей проєкт ще для бюджету участі цього року? Так. Чи це вже буде на наступний? Ні, ми подаємо його до кінця травня. Зараз він у нас на погодженні там у юристів, бо все треба зробити грамотно, це дуже важливо. І зараз на сьогоднішньому етапі його вивчають фахівці. Якась корекція, якісь правочки будуть внесені, і ми вже подаємо до 31 травня, у нас є час його подати, і ми хочемо його подати, і вже працювати над його створенням. Пані Ярослава, скільки часу ви плануєте витратити на реалізацію цього проєкту?
Ну, я сподіваюся, що ми його реалізуємо найближчим часом. Я сподіваюся, що це не буде на протязі 8 років, як в Америці, США. Так. Я сподіваюся, що це буде близько року, як це здійснено було в Дніпрі. Ну, я вважаю, що завдяки спільними зусиллями ми максимально швидко будемо намагатися реалізувати даний проєкт і для того, щоб наші діти були щасливими. Добре, дякую вам за розмову. Дякую. Сьогодні в темі дня ми говорили про інклюзивний спортивно-ігровий парк. Це парк, в якому можуть гратися діти з особливими потребами разом зі своїми однолітками. Він може з'явитися в Чернігові за рік, і його поява допоможе особливим дітям краще адаптуватися до звичайного життя. Творча група програми «Тема дня» буде стежити за тим, як проходитиме будівництво. Про нього ми будемо вам розказувати в своїх наступних випусках. Будь ласка, слідкуйте за випусками програми «Тема дня». Дякую вам за увагу. На все добре.